Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces. Watch for other operators in the AO. Так, Альфа-Рим-Пас, да, сюда. Альфа-Рим-Пас. Сейчас я сюда на гору, где залезть. Это тут. Это треба брать цього жужика назад, пішки далеко. Нова. Страшный дракон. Ай, в спинку стреляют. Де ми пхнемо? Ну, до ящика там, щоб взяти ці три маяка. Так, грубо. Заправиться. Али! Ух ты! Побежи! Пішли, не стій там. Наш монетик. Блять, боти, блять. Сука, блять. А, в мене ж броні нема. Все, бак? Да, ты вылез уже? Не-не-не, да. Все, сюда, до нас вылез. А все, белый бак, в нем бери. Все, давай, мы возьмем. Все. Ого, у меня аж два сразу. Ты их бак треба. На высотку туда, да? Вон люди їдуть на КАМАЗі. Блядь.
Летів геть до. Де тебе? Ну там тільки що на КамАЗі їхали. Короче, я зараз піднімусь до вас, десь тут вірьовка. Без корсу. Сейчас иди. Так, а куда? Куда нам эти маяки, сейчас я не помню. На высотке эти стройки. Не. А, понял, на, да? Баш, на башне си. Туда? Вроде бы да. Сюда. Летать умеете? Колеса, колеса. Блять, не те. Спортсмены, блять. Мені броні надо, у мене броні немає, вистріляли все. Немає тоже. Так, куди її краще, чи перепливти, блядь, чи куди? Та давай, да, прямо туди. Ну, щось трохи буде шаї. Та ні, це вже, блядь, така їзда. Треба дивитися, чи нема там нікого на тій башні. И патронів надо, и этот надо. Сейчас подождите, а только патронів возьму. Бо... Так, игрова консоль все вроде бы. А, че не? То видео магнитофон, наверное. Да, магнитофон. Ящик кидаю. Кидаю ящик. Ай-яй-яй, звідкиля це стреляют. Граната. А де ж ви йоп вашу мать? Ось ось, ігрова консоль. Ай-яй-яй, хто це? Віталій, піде що? О, там ігрова консоль. Де? А я отмітую. Та не, ось ось, у цьому є тумбочках ти. Ага, взял. Бронь у кого есть? Немає. Вообще немає? Геть. Немає зовсім. Підбирайтеся в бот. Ні, в мене один листок. Я викину воно. Хто стріляє там? Через річку. Ах ти, твою мать. Там війна, ну, люди. Через річку. То побігли ставлять, чи зараза поїде. Пішли ставить, блядь, бо тоді би... Не реагірую, я ти... Забрав ти той броню? Так, да, да. Одну вкинув, бо... Це капець. Ти, Туля, на цей маяк заліз? Ну, на цю, так. Да. Ой, вона моя, а ми сюди піде. То це його туди ж наверх надо, так? Да? А да. Там даж, лише ж писати ставив. Так, що ж. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Щось не туди. Ні. А, все, є. Все, я поставив. Так, так. Один є. Другий десь тут, подожди, де ти? О, о, да, треба знайти, блядь, де. Ага. Засчитав, зарахувало. Да, задання виповнено. Так, там десь стріляли, а ну дивіться, на мост. А, ну вони бігають. Де? Вона. Два. Пінгвіна стоїть. А, да. Одному дав. Треба і другому дати, щоб не...
Мене не дострілює. Знімай вище. Роби зазор вищий. Попробуй так. А що там? Чи тре сильно високо? Вон щось. Там щось таке з трибунці. Що, видно їх, де вони? Ні. Оно. Один виглядає з побіг, а другий десь там у вікні, у тому вікні. Він бігає. Ти хто там по ним стріляє, чи що? Чи хто там? Дивлюсь. А, це ти моє там, Толя, коло? Ну, я коло цього. Я ще не стріляв. Може, давай я туди жахну з міномета? Я знаю. Він вліз зліва чи справа в будинку, в якому? Так, подожди, я вже не бачу її. Стріляє десь, воно бачу, в вікні. Один у вікні, а другий отам. У другому вікні, в другому зданні, в другому вікні. Воно хтось лежить ще далі. Одного я звалив. Зараз там міномет буде стріляти, подожди. То ти вбив когось, да? То нам... Ні, тільки зніс. Воно там ще один, далі, аж за через дорогу побіг. Коло здання. Я бачу. Да-да-да, ото те, тільки справа забіг, а ти дивись там. Вон когось, когось ранило десь. О, добив ти його. Да. Що в них щось є? Я ще не знаю. Я не хочу ще брати нічого. Зараз прибіжить ще один. Може підтягуйте слухи? Лечу. Блін, тут ще поїзд. Це ще дуже один був, так, чи ні? Ну, мінімум. Ось о. Блять! Та це піздець. Пізно побачив. А з якої сторони? А, ну коло нього. От, от, звалив, звалив, добивай, добивай, біжи, біжи. Біжи, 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 Віталій, біжи. П'ять гранат, якщо є. Та не підбігаю, це. Та довго. Утік, сука. Надо було бігти. Знизу, знизу, справа. Ще один? А, я то ще один. І ще один, ще один, вовка. Зліва. За камінцем. Він побіг десь наліво. Ай, він оно, біля, на мосту, на мосту. Біля моста. Підніми мене. Зверху чи не? Підніми мене, тут біля опори. You're a hard bastard, you'll make it. Він, мабуть, піднімає, га? Блять, не бачу її. Він за опорою був. Ну, блять. Пробуй, може, мене підняти. Щас. Тільки я тому да, сховаюсь, Ляш. Ой, це я тебе розділяю? Та, да, да, да. Назад отсунься трохи. Не бачу його. Блять, мене оружие забрав. Бронік ось здоровий лежить. Дівайтесь там, бо я його не бачу, не знаю, де. Блять. Темпус, а не, якщо побачите мене. А все він. Кік, блять. Ось він цей темпус, блять. А що снайперка маєш не стріляє? Де? Ось він. Це його чи чиясь? Чиясь, я не знаю чи. Я вбив його. Я тоді завалив. А де снайперка? Твоє.
А там коло трупа, если. А все вижу. Ага. Це вже вийшов. Получається, це їх троє, да? Ти Толя скільки? Я одного прибив. Другий мене прибив. І третій. Що це? Мерлес. Так, підождіть. Оцю хуйню я викину, а цю заберу. Так, кидаю ящик з патронами. На цю аптечку. Де? Так. Ага. Дякую. Так, все, швидше, бо так стоїмо, на зараз хтось приговорить. Десь він утік, а куди, то я не бачу, геть не бачу. Вже, там же ж нема нікого. Ні, всі повиходили ж. Та вони повиходили. Так, а ви де? Я не бачу. Вот. Надо броню одіться. Так, а куди ми далі біжимо? Так, біжимо в мазі, наверное. Там хтось включив на антенну. Пластини. Там, де ми були на... Ultra 1, enemy threat is moderate near your location. Ultra 1, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Магазин не звучиш? Да. Да. Блять, я наверх вилиць. А ну постійте, я бігом відлучуся на секунду, щоб мене не вбили. То піди десь заляж, не стій тут, іди десь ляж тут ось в углу. Чу? Іди сюди. Добре. Уже втік. Став посеред одних дверей. Так, я на місці. Я на другий раз десь лягаю, там забігаю десь в якийсь куток і лягаю. Ага, що ми робимо? Бо ти так став посеред цього. Так. Так, що далі? А що те там? По завданні завдання зробили, так, да, я так думаю? Да, да. Це ще консоль тобі треба знайти одну. Ні. Ти вже знайшов вже. Тобі евакуювати її треба, так? Да, евакуювати її треба. Ну, з вікна стікає. Евакуація недалеко. Що там по часу? 5.55, що евакуюємося? Да, так мало. Так, блін, це ще. Там час 100% вже ж з кимось прийдеться воювати. Та, може й ні. Там хтось є? Люди, он.
Че бот? А? Не, люди, люди. Наверное, бот. Че люди? Да, люди. Пали? Да. Мне кажется, бот. А может? Пината, конечно. Пока эвакуируйся, то ше, бляха. О-о-о. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так кто? Пока боты. Да тут боты таки бронированы, мне кажется. Стреляло оно по мне. Оно люди, ото людина вже біжить. Де? Людина з цієї сторони, ну де я позначив. Одного побачив. Воно, да, біжить уже. Де він? Заховався всередину там. Да, попал по мне. Короче, таки. Блин, бывает, когда ты стоишь, что можно и выпасть. Так, лизань.